Вітаю вас, це програма «Власний погляд», і ми говоримо про політичні події в Україні. Гостем нашої студії є професор політології Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Пане Олексію, я вітаю вас. Отже, вітаю. Сьогодні має відбутися засідання Ради безпеки Європейського Союзу, 28 країн європейських, і має бути прийнято, зрештою, рішення про введення економічних санкцій щодо Росії. Як ви вважаєте, настільки серйозним може бути тиск Європи на Росію, і чи це сьогодні відбудеться? Які ваші прогнози? Ну, знаєте, мені важко сказати конкретно, чи вони приймуть це сьогодні. Дійсно, було б добре, якби ці санкції були запровадили. Ну, саме до четверга дали срок для Росії. Так, дійсно, було б це добре, да. І я б сказав так, що ЄС зараз трошки спокутує свою вину. Тому що протягом 3 місяців ми, українці, якщо ви пам'ятаєте, ми просили від Європейського Союзу весь час санкцій проти тих, хто винний в розгонах студентів, тих, хто стріляв і так далі, викрадав і так далі. І нічого цього ЄС не зробив. І тільки вони почали вводити санкції тоді, коли було вбито 100 людей. І от вони нарешті вони ввели. То чи можна зараз очікувати таку реакцію? Тому зараз, я б сказав так, зараз реакція Заходу, вона є доволі серйозною, доволі суворою. І ми бачимо, мені здається, що це одна з причин, яка, власне, зупиняє Путіна проти того, щоб пробувати розширити агресію за межі Криму. Не тільки це. Його, я думаю, зупиняє насправді і рішучість українців захищати себе. Так? Тому що очевидно, що патріотичні почуття після Майдану вони зросли, і ми бачимо, що проходять проукраїнські мітинги і в Донецьку, і в Харкові, і в Одесі, і олігархи заявили про цілісність України. Але якщо говорити про Європейський Союз, значить, я думаю, тобто, наскільки я розумію, зараз обговорюється питання про запровадження фінансово-торговельних обмежень як проти Росії в цілому, так і проти окремих осіб. Я думаю, що це було б, тобто, тих, хто віддає накази, наскільки тих, серйозно це буде саме для Кремля? Для Росії, я думаю, зокрема. Це дуже серйозно буде, розумієте? Тому що ми з вами розуміємо, що якщо, ну, умовно кажучи, який-небудь, ну, і ми ж розуміємо, що і Путін, і його міністри, що вони мають свої рахунки за кордоном, вони мають там власність, вони подорожують. Якщо, бодай, проти когось з них будуть введені ці санкції, то це буде дуже-дуже потужним сигналом. Чи веде Європейський Союз санкції саме сьогодні, мені важко сказати, розумієте? Тому що там є своя логіка, і дипломатична, і бюрократична. Але якщо вже запроваджується цей процес, це вже важливо. Тобто я думаю, що якраз в випадку з тим, що відбулося навколо агресії Росії проти України, то реакція Заходу в цілому – порівняно з тим, що відбувалося в Україні тоді, що робив Янукович, вона дійсно є достатньо швидкою, достатньо сильною. І принаймні на таку реакцію ми сподівалися, ми її отримали. Широким фронтом Європа виступила на підтримку України. Навіть африканські країни підтримують нас. Ну так, от. Але, ви знаєте, я думаю, що в світі розуміють. Насправді Росія програла. Вона програла чому? Ну, розумієте... Але Путін ніколи з цим не погодиться. Чекайте, значить, я що хочу сказати, що Путін може окупувати Крим, да? Але, по-перше, цього не визнає світ. По-друге, ми маємо розуміти, я хочу, щоб ті, хто в Криму, значить, щоб нас вони почули, що неможливо вирішувати долю автономії під дулами автоматів. Можна вести переговори, Яценюк про це заявив, що можна вести переговори, можна розширяти права, але, вибачте, не можна це робити під дулами автоматів. Не можна це робити, якщо прем'єром було проголошено людину, знову ж таки, під дулами автоматів. Тобто сесія була нелегітимна. Ми розуміємо, що це була псевдосесія. І от хай кримчани подумають. Аксьонов, він на виборах в Криму отримала його партія аж 4% голосів. Аж 4. А місць у нього 3 із 100. Тобто в кримському парламенті 100 депутатів, він, партія якого отримала 3 мандати, отримує посади прем'єра. Ну, пусть нам кримчані скажуть, це справедливо чи ні. Хочуть ли вони, щоб іменно цей людина був прем'єр-міністром їх автономної республіки? Я думаю, що тут відповідь очевидна, що якщо
кримчани хочуть щось змінювати, це треба робити в легітимний спосіб. Не подобається їм Верховна Рада Криму, можна розпустити, можна призначити дострокові вибори, переобрати уряд, можна вести переговори з Києвом, але безумовно це не можна робити. А той самий референдум, який запланований на кінець березня? Ну, знову ж таки, говорить про те, що немає певного законодавства для того, щоб провести. Не те, що немає, і нема, до речі, хай тут кримчани скажуть подякую Януковичу. Тому що це вони голосували за Януковича. Так це Янукович скасував місцевий референдум. Поняття місцевий референдум. Бо раніше у нас був закон про всеукраїнський і місцевий референдум. А Янукович місцевий референдум виконав, те переписав, і виявляється, що у нас взагалі нема. Не прописана процедура референдуму. Знову ж таки, якщо ми подивимося на Конституцію Криму, на Конституцію України, то те все, що було проголошено в ту ніч, так званою сесією кримського парламенту, є нелегітимне. Хочу, щоб кримчани це ще раз зрозуміли, що кримський парламент може приймати рішення в рамках Конституції Криму. І можна вести переговори з Києвом о розширенні автономії, але це повинно робитися в легітимний спосіб, а не так, як це було зроблено. Ну і ще одне важливе, тому цей референдум ніхто не визнає. Це так, як, знаєте, незалежність Абхазії визнала Нікарагуа, острів Науру і терористична організація Хамас. Вибачте, в якому стані та сама Абхазія знаходиться? Да, а в випадку Криму ми маємо розуміти, що жодна країна світу, велика країна, цивілізована, або міжнародна організація скаже, що неможливо вирішувати долю Криму без кримських татар, які є, вони також є жителями цього півострова. Більше того, Крим – це є їхня батьківщина. І саме вони є корінним населенням. Розумієте, ми маємо розуміти, Крим не був історичною територією Росії ніколи. Звичайно, більше того, я скажу, що навіть я думаю, що якщо ми говоримо, що це історична територія України, це теж з певною нетяжкою. Ми можемо говорити про Київську Русь. Да? Київська Русь там в Криму мала свої форпости. Але 400-річчя в Криму була держава кримських татар. І у них немає іншого місця на землі, куди подітися. Без них неможливо це вирішувати. Цей народ в 44-му році був депортований Сталіним, повернувся. І вже зараз, розумієте, після того, що Путін робить в Криму, ми чуємо з усього світу, що не допустимо другого геноциду кримських татар. Тому треба вирішувати разом. Ну просто, є русські росіяни, є українці, є кримські татари. Всі три громади мають вирішувати. Мови? Ну, дуже просто. Давайте зробимо всі три мови. Офіційно запишемо, що ці три мови є державними мовами Криму. Які проблеми? Да ніяких проблем не було. Тим більше, що робоча група в Верховній Раді вже працює. Ну, воно навіть було і записано раніше, що ці три, але саме три мови. Тобто і російська, і українська, і кримсько-татарська є державними мовами Криму. Чиновники мають знати, володіти, а люди хай розмовляють з тою мовою, якою вони хочуть. Ніхто не збирається змушувати кримчан говорити українською мовою, ті, хто хочуть говорити російською. Будь ласка. От, тому ще і зараз ніхто не змушує говорити людей українською, якщо він хоче говорити російською. Звичайно, звичайно. І це в Криму нема. Наскільки я боюся, не було принаймні жодної української повноцінної школи, да, повної української школи. Тому ми тут скоріше можемо говорити, що знаєте, це такі стереотипи про загрозу росіянам в Криму, які Путін використовує і дестабілізовує ситуацію. Я ще раз хочу сказати, що кримчанам, якщо вони хочуть, в що може перетворитися Крим, якщо Росія не відведе свої війська і продовжить свою окупацію? Значить, це буде ще одне Придністров'я, це буде, але велике, це буде чорна діра з контрабандою, з кримінальними схемами, з бандами, так, які ділять незаконно оборудки. Хто в Крим захоче їхати? Основна привабливість Криму якраз в тому, що це є і місце для відпочинку, і унікальне місце в сенсі культури. Тому що це місце зустрічі різних цивілізацій. Європейці і туристи їдуть туди, де вони можуть побачити різні цивілізації. Це їх приваблює. Тобто тут ми це маємо в Криму. І це якраз та унікальність, яку треба було б зберегти. І якби Крим був стабільним,
то туди пішли європейські інвестиції. Нам зараз Європейський Союз обіцяє великі дуже інвестиції в Україну. Вони пішли б в Крим і зробили б Крим привабливим місцем. І, звичайно, був би добробут. А те, що зараз робиться, ну, вибачте, хто поїде відпочивати в Криму, де ходять озброєні люди? От ті ж самі озброєні люди. От Путін заявляє про те, він відмовляється від того, що це є російські спецпризначенці. Буцімто це самооборонці в Криму. Як коментувати? Так. Яка Криму... має бути реакція України на такі Криму... заяви? Що Криму... робити в такому випадку? В Криму, звичайно, в Криму є люди, які хочуть, щоб Крим приєднався до Росії. І є такі настрої в громадській думці, ми це маємо розуміти. Але ми маємо розуміти, що таких людей не більшість. Соціологічні опитування показали достатньо. І, мабуть, Криму... вони без зброї, такі люди мають бути. Мають бути без зброї, безумовно. І, але це треба все вирішувати мирно. І, безумовно, вже є достатньо відеодоказів, які показують і прямо запитують у людей, хто ви. Вони кажуть, ми росіяни, ми прийшли охранять. Причому там був хороший кадр, де говорили з неетнічним росіянином, з таким, да, значить, доволі монголоїдним хлопцем. Зовнішністю. І абсолютно, да, абсолютно очевидно, що це не є місцевий кримчанин, який прийшов з автоматом щось таке обороняти. Знову ж таки, ці так звані казаки, знову ж таки, ми бачимо, вони в формі, вони озброєні, вони добре озброєні. Ми бачимо, які там навіть не просто пістолети, рушниці, да, а там серйозні кулемети. Тобто вони в повному бойовому оснащенні. Розумієте, і коли господин Путін, значить, говорить, що ну, форму російську можна купити де завгодно. Так, да, звичайно. Ну, і після перевірки журналістів можна, буквально декілька, да, кого одиниць, можна, знову ж таки. Да, кого це може обдурити. Розумієте, мені це, оскільки я історик-міжнародник, мені це нагадує дуже, як радянське вторгнення в Чехословаччину, радянське вторгнення в Афганістан. Ну, це те, що я пам'ятаю, так, і як це радянською пропагандою все оболванювалось, да, і представлялося. Весь світ протестував, скасували, якщо Афганістан, згадаємо, то тоді скасували Олімпійські ігри. А Путін як цинічно зробив? Він не міг цього зробити до початку Сочі, поки вони тривали. Тому що тоді світ бойкотував би Олімпійські ігри в Сочі. Він дочекався, розумієте, цинізм, він дочекався, а потім окупував Крим. Хоча підстав ніяких нема. Ну, не було сутичок в Криму. Путін хотів це спровокувати. Він хотів діяти за грузинським таким сценарієм, да? Щоб спровокувати сутички. А тоді, значить, приходить російська армія миротворців. А цього не відбулося. І тому я ще раз кажу, що насправді Путін програв. Тобто весь світ побачив, що робить Росія, що робить диктаторська Росія. І що Україна є жертвою агресії. Сказавши, що робить Росія, я хотів би сказати, що є чесні росіяни, які протестують проти цієї агресії. Які не бояться, виходять на акції протесту. Які виходять на акти протесту. Не дивлячись на те, що їх затримують. Яких затримують в актозах. Є діячі російської культури, є той же Андрій Макаревич, і Зімфіра, і там ще кілька діячів культури, і Шевчук, і з ДДТ, так, і інші. І вони говорять, що ми робимо. Да? Що ми робимо? Нас... А Андрій Макаревич, він навіть надрукував свій блог під назвою «Мерзость». От він так сказав про дійства Росії в Криму. Тому, знаєте, я думаю, що проблема ще в тому, що все-таки тривалий час Крим і схід країни, вони знаходились під масовим під масовою інформаційною атакою, пресингом. Тому що якщо включити російські канали, розумієте, ну це жуть, що розповідають про Україну. І нам Путін, власне, розповів, да, що тут фашисти, екстремісти, радикали, да, вони захватують. Вчора він нам розказував, значить, як Беркут не то, що не лечить, захватили Беркут в плен, його не то, що не лечить, а кушати не дають. Насправді ж ми знаємо, що все було не так, що коли потрапляли в полон з Беркуту, то їм що? Їм надавали медичну допомогу і відпускали. А коли цей Беркут і внутрішні війська відходили з Києва, то їм надавали охорону для того, щоб їх ніхто не зачепив, щоб вони мирно могли виїхати на місця своєї дислокації. Тому я просто
Хочу закликати, знову ж таки, людей на востокі України, в Криму. Російські канали дають необ'єктивну пропаганду. Ищіть, смотрите, зараз наші канали українські почали давати збалансі, раніше вони були під контролем теж Януковича, зараз вони почали давати збалансовану інформацію. І точки зору різні, і тому можна включити наші канали, вімкнути і подивитися, і тоді зробити для себе висновок. Але, будь ласка, не робіть висновок за тому, що за тією картинкою, яку показують нам російські канали. Пане Олексію, от весь світ визнав, що Росія вторглася незаконно на територію України. Власне, отакий російська така агресія, російська експансія, на вашу думку, як довго вона може протриматися в Криму? Адже сьогодні уже дехто з політологів заявляє про те, що поки в Україні не відбудуться президентські вибори, Путін може утримувати Крим. Ну, дивіться, давайте, значить, який був план Путіна? План Путіна полягав в тому, щоб отримати всю Україну з потрохами. Так, і, власне, я думаю, що цей сценарій, він досить тривалий час розігрувався, і він хотів перетворити Януковича на маріонетку, що вдалося, і хотів отримати всю Україну. Цей план був зірваний. І він був зірваний в тому числі і тому, що Путін, ну, ви знаєте, це дивно, Путін багато разів, значить, казав, ми один народ. Ми один народ. Знаєте, я цього не можу зрозуміти, тому що, звичайно, ми, українці і росіяни, ми дуже близькі, у нас багато спільного, ми всі російською говоримо і читаємо російську літературу, ми знаємо все це. Але ми різні народи, ну це аксіоматично. Для цього не треба бути політологом, як я, для цього не треба навіть мати вищу освіту. Це різні народи, у яких є багато спільного. У Путіна в голові, що це один народ, я збиратель русських земель. І тому цей план, він провалився. Далі, ми побачили, що окупація Криму, насправді, за задумом Путіна, мала стати таким, як йому здавалося, каталізатором для, якщо не захопити всю Україну, то розколоти Україну. А ми що побачили? Ми побачили, що і в Донецьку, і в Харкові, і в Одесі виходять проукраїнські мітинги. І вчора проукраїнський мітинг в Донецьку був більший, ніж ці, значить, кілька цифру сотень, називають які 10 тисяч, тоді як проросійських активістів 2 тисячі. Да, тобто, навіть якщо це, скажімо, завищена цифра, все одно ми розуміємо, що це, тобто, насправді, і ці опитування вони завжди показували, що більшість українців і на Сході, і на Півдні, вони не хочуть відокремлення від України. Вони не хочуть. Тобто, нам треба зрозуміти, що люди добрі, тому ж самому Криму. Якщо ви опинитесь в складі Росії, подумайте, в якій армії будуть служити ваші діти, куди їх будуть посилати. Ви хочете, Росія фактично веде війну, внутрішню війну на Північному Кавказі. Постійно терористичні акти. Ви хочете, щоб це перекинулося на територію Криму чи на територію України? Тому, знову ж таки, люди мають здумати. І тому, значить, я сподіваюся, що ця от програма для себе, значить, розколу України, яку придумав Путін, що вона не спрацює. А що буде в Криму далі, значить, мені важко прогнозувати, тому що, безумовно, є міжнародне право, яке повністю на стороні України, і є Путін, який окупував Крим, і який, очевидно, як я сказав, він хоче перетворити Крим на нове таке велике Придністров'я. Тому багато що буде залежати і від тиску, який буде з боку міжнародної спільноти, і від економічної ситуації в Росії. Тому що ми вже знаємо, що один день агресії Росії проти Криму завдав Росії більше збитків, ніж було витрачено на Олімпіаду в Сочі. Російський рубль падає, акції на російських біржах падають. І тому ж таки зрозуміло, тому що інвестор не хоче йти в країну, яка воює з непередбачуваними наслідками. Тому за великим рахунком, я думаю, що буде скрутна економічна ситуація в Україні, в Росії. Так, і якщо там в Криму думають, що це багата країна, ціни на нафту падають. Так, Росія економічно відстає, вона не може конкурувати із Заходом. Хай в Криму знову ж таки подумають. Що, вони думають, що Росія буде годувати Крим? Ні, не буде. У них самих складна ситуація. Ну, спочатку вони можуть щось скинути в Крим, але вони тоді оголяють свої власні пенсійні фонди. Що вони скажуть пенсіонерам і тим, хто отримує зарплату в самій Росії?
Тому насправді я думаю, що буде дуже багато факторів працювати на те, щоб Росія припинила агресію. Але проблема в тому, і це проблема всіх диктаторів, ми побачили, і Януковича, і Саддама Хусейна, і ми бачимо Путіна, що люди перестають, перебуваючи на верхівці цієї піраміди, вони втрачають відчуття реальності. Вони думають, що вони можуть робити все, що завгодно. Я начальник, я хазяїн, я буду робити, що я хочу. До речі, в Криму ми розуміємо, що ця проблема, яка виникла, це певною мірою теж реакція на те, що робили в Криму Янукович і його оточення, так звані македонці, макіївсько-донецькі, які прийшли в Крим. Спочатку Крим грабували свої кримські еліти, потім прийшли македонці, забрали це у кримських еліт. Зараз ці кримські еліти хочуть це повернути, це награбоване назад. А де прості кримчани? От про це треба думати, розумієте? Ми вже говорили тут про Аксьонова, який відомий як з 90-х років. Насамперед потрібно ввести зараз владі, державній владі, власне, прямий діалог із Кримом, говорити про їхню автономію, про їхні права, чути народ. Я думаю, насамперед, що потрібно для діалогу? Для діалогу потрібно насамперед, щоб російські війська повернулися в свої казарми. Щоб вони мають повернутися в свої казарми. Тобто зараз порушені всі угоди. Щоб Крим перестав бути окупованою територією. Так? І тоді ми можемо говорити, да, тоді можна говорити. І тоді постає питання, з ким говорити. Чи говорити з Аксьоновим, чи в Криму є більш гідні люди і розумні, які розуміють, які будуть дбати не тільки про те, щоб зберегти те, що було награбоване, там Аксьоновим чи Константіновим, а про те, щоб дійсно створити в Криму нормальну атмосферу. Ви кажете, російські війська повернути в казарми, головне завдання. Чи вичерпані всі дипломатичні методи, щоб це зробити? От як Україна сьогодні може це зробити? Якщо, наприклад, сьогодні не відбудеться запровадження економічних санкцій Європи? Або відбудеться в якійсь формі. Тобто ми просто не знаємо масштаб, да, що саме, як вони скажуть. Вони можуть поступово вводити. Розумієте, я думаю, знову ж таки, та реакція, яку вже зробив Захід, вона вже дуже важлива, вже дуже болюча для Росії. Тобто припинена підготовка до великої зустрічі Великої Вісімки в Сочі. Більше того, почали говорити, що для чого нам Росія? Якщо Росія не поводиться себе цивілізовано, ми її просто виключимо з цієї Вісімки. Залишиться Сімка, Велика Сімка, як раніше. І це те, що впливає на економічну ситуацію в Росії. Ми про це вже говорили. Тому насправді те, що робиться, воно вже дуже важливо. А далі треба використовувати, задіяти арсенал і миротворчих місій, і так далі. Вчора в Криму відбулася нечувана річ. Приїхав спеціальний посланник генерального секретаря ООН. Так, да, ми всі це бачили. І ми бачили, як його заблокували, потім його ледь не викрили, і потім йому не дали проводити свою місію. І зараз ж мають працювати 35 представників ОБСЄ да. в Криму. Тому ми маємо розуміти, тобто світ побачив, що це неприхована військова агресія, розумієте? І якщо говорять про інша сторона, говорить про вирішення якоїсь проблеми, да, що треба вирішувати проблеми Криму, інша сторона, я маю на увазі ті, хто зараз разом з російськими військами на одному боці, то, вибачте, приїхали міжнародні посольства ООН. Це не НАТО, не ЄС, це Організація Об'єднаних Націй, так, куди входить і Росія. І представника генерального секретаря не пускають на територію Криму, це нечувано. Знову ж таки, ми чули про західне втручання сюди в Україну, правда? От включиш російські канали, ми чули втручання в внутрішні справи. Вибачте, що було втручанням у внутрішні справи? Те, що ЄС і Сполучені Штати закликали дотримуватися прав людини, провести розслідування, або що дипломати приходили на Майдан і демонстрували свою солідарність з мирними протестуючими, чи втручанням є той факт, що зараз всі міжнародні лідери, які приїжджають в Київ, вони йдуть на вулиця, яка раніше називалася Інститутська, зараз, очевидно, це буде Алея Небесної Сотні, і віддають шану тим, хто загиб. І це дійсно дуже зворушливо. Це, я думаю, це не є втручання, а втручання, що ми побачили в Криму з боку Росії, яка нам 3 місяці розповідала про втручання
заходи. Пане Олексію, і на сам кінець, дуже коротко, ви кажете про миротворчу місію. Наскільки сьогодні, скажімо так, це реально зробити? Швидкий термін. Що для цього потрібно? Наскільки реально, що Україна отримає таку миротворчу місію? Ви розумієте, я думаю, що, знову ж таки, вже є якби спостерігачі від організації ОБСЄ, Організації з безпеки і співробітництва Європи, можуть бути, ще раз, миротворчі місії можуть бути. Угу. Але, знову ж таки, я думаю, що тут потрібно все-таки рішуча позиція міжнародної спільноти, вона частково є, вона має продовжуватися, тому що, знаєте, проблема дуже часто з агресором є, вона полягає в тому, що ти робиш агресію, да, а потім, тобто, мовно кажучи, бандит б'є людей, грабує, а потім забирає у них, що є, а потім каже, а тепер давай вести переговори. Розумієте? І це не та позиція. Розумієте, яка має бути? Поки що Росія взагалі відмовляється вести переговори. Знову ж таки, це не чувано. Я ще раз скажу, весь світ бачить, що відбувається. Неприхована агресія. Це дійсно канцлер Меркель Німеччини, вона сказала, що Путін втратив почуття реальності. І виглядає, що це так. Але зупинити його може, як я вже сказав, зупинити таких людей може сила, в тому числі і моральна сила. Розумієте? Тобто українці зараз демонструють моральну силу і моральну перевагу, і наші армійці в Криму, і ці в Криму, які виходять на підтримку мира, а не війни. Такі ж люди є і в Криму. А це важко зробити. Це дійсно герой. Тобто я дійсно приклоняю голову перед тими кримчанами, які носять їду нашим воєнослужащим, яких незаконно заблокували, які виходять з плакатами «Нет війні» в самому Криму. Дякую за вашу фахову думку, за вашу позицію. Нагадаю глядачам, що це був політолог, професор Києво-Могилянської академії Олексій Гарань. Залишайтеся на парламентському. Побачимось.